партнерський проект «На межі», який реалізовується спільно з Волинськими новинами й українським об'єднанням патріотів «УКРОП». Нині ми у Ківерцівському пологовому відділенні. Праворуч мене частина, яка знала ремонт ще за радянських часів, а ось тут уже сучасні європейські умови, де народжують жінки. Приміщення Ківерцівської районної лікарні збудували майже 60 років тому. Капітального ремонту тут не бачили давно. Хоча частково фарбували і приводили до ладу приміщення самотужки, пригадує медперсонал. Гінекологічне відділення кілька років тому підрихтували, а от на пологове забракло коштів. Умови, в яких доводилося народжувати, добре пам'ятають пацієнтки. Я добре знаю, що тоді прохладно трохи було, і поки спущуся, у мене сватки були дуже сильні. Але в душі мені було легше, звичайно, бо тепла водичка, поливаєшся і сватки краще переносяться. Це було незручно, незручно ходити на перший поверх, добре, щоб був чоловік. Ківерцівський – четвертий серед районів Волині за народжуваністю. У відділенні місцевої лікарні щороку близько 800 пологів. Щодня тут народжується двоє-троє малюків. Аби прагнути дійсно європейських стандартів, пологові зали мали б виглядати на рівні. Гідні умови праці потрібно створювати і медикам. Були умови дуже жахливі. Каталізація потікала, вода потікала, електрика вибивала. Вигляд некомфортний, не естетичний. І це, напевно, в свою чергу відлякувало жінок. Кожна жінка переносить важкі болі, це емоційність. І починається життя, і має початися в комфортних умовах. Проектно-кошторисну документацію на ремонт пологового відділення виготовляли не один раз. Та, як завжди, коштів не було ні в обласному, ні в районному бюджетах. Коли Ківерцівську медустанову відвідав голова обласної ради Ігор Палиця, про нагальну потребу в оновленні пологового нагадали самі медики. Ініціативу ми підтримали, як сьогодні було вже сказано, головним лікаром, буквально приїхавши в Луцьк, це якраз було перерозподіл бюджетних коштів. І ми вирішили перші кошти якраз спрямувати на реконструкцію цього відділення. Ремонти справді розпочали одразу, а вже нині вагітні жінки, які прийшли на прийом до лікаря, з цікавістю оглядають відремонтоване приміщення. Його, до слова, урочисто відкрили цими днями. Пані Тетяна з Прилуцького кілька років тому народжувала саме в цьому пологовому залі. Теперішніх вигод не порівняти з тими, які були 5 років тому, запевняє вагітна. Мене багато хто відговорює, типу, що в Луцьк, але я ні. Я тут перший раз родила, мені сподобалося, чого вже мені. Я собі тут спокійно рожу і все. Все має бути, все як полагається, тому що жінка не заслуговує. Лікарня має бути наповнена не лише спеціалізованою діагностичною технікою, а й повинна боротися за пацієнта сучасними умовами і комфортним перебуванням у своїх стінах, впевнений голова Ківерцівської районної ради. Статус лікарня мусить тримати. Ми в дуже близьке географічне становище до Луцька. І тут йде боротьба за пацієнта. Ви знаєте, що ми досить залежить від конкуренції, адже в Любашів там чи Комінь-Кашир, звичайно, що вони не поїдуть народжувати в Луцьк. Ми маємо так дуже гарний якісний ремонт. Я думаю, що нам можуть заздрити інші пологові відділення не тільки в області, можливо, і в Україні. Ми бачимо потребу в тому, щоб доробити це приміщення до завершення, щоб вже породіллі могли всі бути в одинакових умовах, і палати, і родзали. Тому я думаю, що цього року якраз наше завдання і продовжити ті речі, які ми починали в 2016 році. Невідремонтованою лишається одна пологова зала, післяпологові палати, гігієнічні і маніпуляційні кімнати, а також приміщення для медперсоналу, адже і сестринської, й ординаторської тут немає.